Ми в студії маємо українського спеціаліста, заступника керівника Львівської обласної клінічної дитячої лікарні «Охмадит» Богдан Мальований. Пане Богдане, вітаємо, слава Україні! Героям слава! На лікарні зараз величезне навантаження. Ми вчора мали розмову із керівницею перинатального центру. Вони приймають вагітних жінок, і не тільки вагітних, а й просто жінок, які звертаються по консультацію. З Охмадитом, очевидно, історія ще складніша, бо дітей до Львова приїхало дуже багато з мамами, так сподіваємося, в більшості. Наскільки зросло навантаження? Чи звертаються до вас часто дітки, які прибули з інших областей? Так, маємо кожен день нові поступлення з інших областей. Дуже зараз, ймовірно, переважила кількість з інших областей поступлень дітей, ніж нашої області. Ого! Так, кожен день поступають нові діти, деякі зупиняються у нас на тривалий час, які ми надаємо допомогу, деяких готуємо на складні оперативні втручання, а дехто з тих діток поступає для того, щоб ми їх дообстежили і йдуть далі транзитом в свої тимчасові пункти перебування. Якщо говорити про загальну кількість дітей, які зараз перебувають в лікарні стаціонарно, то про яку кількість йдеться, яка з них дітки? Ну, тобто у нас приблизно зараз 120 дітей, з них 80 дітей – це є діти-біженці. З чим звертаються в основному? З різними патологіями. Є хірургічна патологія дітей, є діти важкі, які знаходяться в реанімації на штучній вентиляції легень, є діти з легшими симптомами перебігу, знаходяться в педіатричному відділенні разом з батьками своїми. Тобто всіх, хто звертається, ми всіх госпіталізуємо, всім надаємо тимчасовий перехисток, є харчування, є також засоби гігієни. Дякую і волонтерам, і адміністрації, і обласній раді, яка нам завжди йде на зустрічі, допомагає. Всім допомагаємо, чим можемо. Окрім того, до нас звертаються наші колеги. Це є медики з тих міст, де зараз проходять активні бойові дії. Це є Харків, це є місто Київ. І також ми йдемо їм на зустріч і тимчасово їх працевлаштовуємо на вакантні посади, для того, щоб люди легше перебороли цей психологічний свій стан, щоб не були задіяні, щоб вони не почували себе покинутими. Є багато таких медиків, яких ви працювали? На сьогодні ми вже працевлаштували на тимчасові посади 4, і ще з понеділка, я думаю, ще 2-3 особи доєднаються до нашого колективу. Ви про психологічний стан згадали. З цих дітей, які до вас потрапляють, багато потребують психологічної підтримки і чи ви її надаєте? Так, у нас є 2 психологи, які працюють в кризовій кімнаті, а також в кімнаті психологічного розвантаження, працюють з тими діточками, проводять свої тренінги, малювання з ними проводять, тобто постійно з ними працюємо нон-стоп. Лікарня «Охмадит» працює зараз у звичному режимі по відношенню до дітей з Львівської області. Чи у вас є якісь обмеження на операції, на огляди? Обмеження ввели на планові оперативні втручання. Це наказ по всій Україні, а працюємо у регентному режимі. Також не забуваємо, що ковід з тих біженців, дітей, які зараз є 18, з ковідом нас перебувають також в ковідній зоні. І надаємо допомогу планову. Виключно там, де вже не можемо відтермінувати операцію якусь, а так працюємо в ургентному режимі і в ковід. Ковід також лікуємо. А скільки у вас, які можливості, скільки ще можете розмістити дітей, враховуючи, що частина з них ще є з дітками? Враховуючи, що зараз є воєнний стан, ми звільнили 5-й поверх від перебування там і персоналу, і дітей, тобто змістили все на 4 поверхи. Ну і в такому стані ми можемо прийняти десь до 250 осіб, діточок. Ми запитували те саме у керівниці перинатального і вас запитаємо, якщо бувають такі ситуації, так думаємо, коли приїжджають батьки з дітьми, вони тут не мають де переночувати або ще не знайшли, скажімо, чи є можливість в Охмадиту прихистити їх на певний період? Є така можливість, у нас є кімната від Рональда Макдональдса, це гарно облаштована кімната, де є і кухоня, і є засоби гігієни, і побут. Там можна і їсти собі зробити, і підігріти. Тобто є такі всі умови для того є. І ми йдемо на зустріч, таких батьків поселяємо там, для того, щоб вони відіспалися в першу чергу після важкої дороги. По-друге, також, щоб вони психологічно відійшли від цього і побачили, що ми їм йдемо на зустріч і завжди раді їх зустріти тут. Це я можу підтвердити. Знайомі приїхали вночі, до речі, приїхали 11-річна дівчинка з мамою, і їх обох прийняли, все ок. Є якесь обмеження на час перебування? 2-3 дні? Немає. Тобто обмеження є, ми встановлюємо по медичних показах. Тобто якщо ми бачимо, що дитина здорова, ми запитуємо,
ви маєте до тимчасово перебувати чи не маєте. І, тобто люди є ті, що хочуть виїхати за кордон, вони кажуть, там ми приїхали на день-два, ми далі хочемо їхати чи до Польщі, чи в Угорщину, тобто і вони далі їдуть. От дивіться, ви кажете, 120 дітей зараз перебуває, а зазвичай в Охмадиті скільки, яке навантаження? Ну, 120 ліжок, тобто ми... Ну, можете... Останнім часом важко сказати, скільки би ми могли, тому що це пов'язано було з карантин з ковідом, так? Зараз військові дії. Тобто завжди ми працюємо в таких умовах, але ми до 320 дітей можемо в будь-який час прийняти, якщо розгорнемося, напевно. Ну, у будь-якому випадку 120 діток – це велике навантаження на медиків. Ви потребуєте застосування ще додаткових ресурсів. Ну, розуміємо, 4 з біженців, людини, які працевлаштували, це на 120 дітей крапля в морі. Яке навантаження на медичний персонал зараз? У нас достатньо медичного персоналу, щоб ми забезпечувати. У нас ми за рахунок тих вакантних, от там людина відпустить, чи людина, яка знала оперативне втручання, наші працівники, то ми на ті посади прийняли тих людей для того, щоб їх використати. Тобто, щоб їх задіяти психологічно, більше в форматі, ми йдемо людям на зустріч колегам нашим. Може вам, я не знаю, може вам треба волонтерів, бо медики там 5-ті курси медичних, їм є практика хороша, ось, і руки, які можуть робити, знають, що робити. Так, нас, ні, дякую. Ми перепотребуємо застосовуємо і студентів, і лікарів інтернів наших, вони нам з радістю допомагають, чергують. Тобто ми звідти маємо, черпаємо нашу додаткову силу, додаткові руки. Ну, і Міністерство охорони здоров'я, якщо ми не помиляємося, дозволило зараз на воєнний стан це робити, так. Застосовувати студентів, запрошувати студентів до роботи 4-6 курсів за згодою сторін. Тобто, якщо студент погоджується, він може йти працювати. Ну, в умовах ковіду, коли студенти втратили фактично 2 роки життя в медичному університеті, то для них це і можливість також попрактикуватися в реальних умовах. Щодо інших лікарень, наприклад, київським Охмадитом. Там ви з ним співпрацюєте? Співпрацюємо тісно. Вчора був особисто на зв'язку з заступником директора по хірургічній роботі, бо є спільні пацієнти, яких вони передали нам, які ми далі готуємо на оперативні втручання. Тобто щодо інших лікарень з інших регіонів, ми бачимо, як зараз активно росіяни включилися так з атаками на Східну Україну. Вони звертаються до вас, скажімо, коли лікарню треба евакуювати, куди з цими дітками, куди їх розвитку? Житомир, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Є ті діти в нас, які зараз знаходяться. Навіть є дитина з Італії, яка оперована була в Дніпропетровську ортопедами нашими з Дніпропетровська колегами, і її перевезли до нас на подальше лікування. Тобто вони не хочуть виїжджати в Італію, вони готові у Львові лікуватися ще тривалий час для того, щоб було все добре з дитиною. Не бояться навіть тут залишатися. Тихо, спокійно, час від часу тривога. Ми говоримо, бізнес перевозить якусь свої сюди. Чи є якась апаратура медична, яку, може, вже з зони бойових дій перевозять до вас або обговорять, щоб ви забрали сюди? Поки що про це не йдеться. За апаратуру нам з України не привозили. Нам достатньо зараз звернень йдуть від благодійників, від інших країн, що готові нам допомогти по апаратурі, по обладнанню. Ну, от якщо ми вже заговорили про благодійників, бачили в Фейсбуку, як подарували Охмадиту карету швидкої допомоги. Розкажіть більше цю історію, бо ми про неї не розповідали, не знаємо, що там таке у вас відбулося, звідки ця допомога взялась. Це є з Англії людина медична, сам медик за освітою, він медичним братом працює в Англії. Почав переписувати з нами на офіційній нашій сторінці і сказав, що має таку можливість і хоче нам бути корисним, подарувати, купити швидку медичну допомогу з медичним обладнанням і привезти її до нас. Тобто ми з радістю його прийняли. Він ще, до речі, в нас живе, хоче нам допомагати. Так, це британець чи британець. Звідки він про вас довідався? По телебаченню. Угу. Я знаю, і вийшов на сайт. Він захотів дітям допомогти. Вийшов на сайт нашої лікарні Охмадит і це привіз особисто сам за кермом. Був приїхав, привіз. Так, треба було його взяти в ефір. Тепла історія. Ми запросимо обов'язково, так. Таких людей треба максимально показувати. Ви є ще у Львові. Так, так. Ми можемо, якщо не в ефір, то можуть прийти журналісти, зняти сюжет, показати. Абсолютно, це дуже тепла історія. Я бачила фото з цим. Швидко вже була на технічному обслуговуванні, її перевірили, вона справна, вона готова хоч вже їхати. Одне, треба руль переставити. А, руль, це кермо треба ж переставити. Ну, це вже таке. Вона, що вона є, я думаю, редактори нас слухають, так що вже записали, який сюжет треба зняти з понеділка. Вона обладнана всім чим? Так. Яка вартість такої, перепрошую, швидкої? Приблизно. Ну, мені важко сказати, але я думаю, це десь поза сотні тисяч гривень. Угу. Поза мільйон, не та, десь 2-3 мільйони.
Ну, непогано, чоловік так. З Британії вирішив допомогти. Якщо вже за кордон теж говоримо, є у вас напрацювання, звертаються ваші партнери з-за кордону, пропонують діток забрати? Так, багато. Ізраїль, Італія, Польща, Угорщина. Дуже багато до нас приходять, записуються. Але це є централізовано. Тобто, якщо є такі діти, ми даємо список в ДОЗ, Департамент охорони здоров'я, а далі він передає на МОЗ і вже погоджується це на державному рівні. І були такі випадки, коли вже за час воєнних дій з Охматдиту Львівського перекладу? По медичних показах не було, було більше по показах, як статус біженця люди хотіли. Це ті перші, які переїхали до нас із Дніпропетровська були, із Харкова, із Києва, яких ми прийняли тимчасово на добу, на дві, а потім вони захотіли батьки статус біженця для себе і їхали. Як ця процедура відбувається? Ми ж розуміємо, та батьки опинилися в скрутній умові. От в Дніпрі вони мусять забрати дитинку, яка там лежить у лікарні, бо в неї за медичними показами вона повинна бути в лікарні. Вони хочуть переїхати кудись, скажімо, умовно в Німеччину. Це ви шукаєте лікарню, куди дитину прилаштувати? Батьки шукають, МОЗ шукає. Як цей процес? Ні, ну ці батьки вже попередньо їдуть з готовим. Ну угу. Вони знають, куди вони хочуть переїхати. Був один такий випадок, що приїхали дві дитини дуже важкі. Вони з спінально-м'язовою атрофією і попали до нас з важкою пневмонією. Ми надали допомогу 2-3 дня. Дитина стан покращився. Тоді ми домовилися через департамент охорони здоров'я з медициною катастроф. Нам пішли на зустріч, швидка допомога довезла дитину до кордону, а звідти також швидка допомога забрала дитину і повезла на лікування в Польщу. Ви згадували про благодійників. Знаємо, у вас є дуже активна опікунська рада, яка працює дуже на всіх фронтах з пані Андріаною Мальською. Як вони залучають якихось людей при потребі, ну навіть до цих діток, які приїхали, це 80 дітей, їх треба нагодувати, розмістити. Звичайно, що наша опікунська рада, я думаю, що її всі знають, і вона завжди, як то кажуть, 24/7 нам допомагає. Любі питання, вони і спонсорів до нас присилають особисто, якщо не приходять самі, і самі залучаються, приходять. Тобто, ми дуже вдячні опікунській раді за ту допомогу, яку вона надає. Ми тут багато говоримо про розваги для дітей. Є у вас запити на те, що хтось хоче прийти порозважатися з дітьми? Я не знаю, колись була така історія з клоунами, які ходили по лікарнях. Та Юрія Федечка згадував, буквально наш гість попередній. Чи мають ті дітки можливість чимось зайнятися таким дозвільним? Ну, зараз ті дітки більше займаються з нашими психологами. Вони дозвілля там ігри бавляться такі, щоб розвантажити. Їх малюють, картинки різні, відсилають листівки на фронт нашим солдатам, бо вони вже ті діти побачили трішки війни. Тобто психологічно більше з ними зараз працюють. Угу. Чи були у вас запити від іноземних медиків, бо ніби багато зголошується, що готові приїхати в Україну допомогти, щоб прийти до вас допомагати? Так, були запити від іноземних медиків, вони готові також приїжджати, допомагати. Угу. Зараз наш питаль має з понеділка відкритись в Мостиську, ізраїльський, там теж. Чи контактували, можливо, з ними? Ну, і сьогодні американський біля Кінг-Кросу. Біля Кінг-Кросу, то? Біля Кінг-Кросу 14-го вони перенесли на 14-го. А, вже перенесли. Так, щоб все встановити та трошечки посунули, щоб краще відкрити вже, коли все готово. Чи контактували з тими шпиталями, можливо, вони у вас щось просили, ви в них щось просили, тому що, я так розумію, дітей з дітьми вони теж будуть працювати. Ми контактуємо з тими, якщо є така потреба чи нагода. Поки що ми справляємося своїми силами, у нас достатньо сильна база, у нас є і кафедра підключена завжди до нас. Тобто ми поки що справляємося. Одне, що ми контактуємо з тими лікарями попередніми, які займалися цими дітьми, для того, щоб знати історію дитини і щоб надати кваліфіковану допомогу. Ми бажаємо вам успіху. Розуміємо, що навантаження велике. Останнє питання, не хотілося б задавати про гроші, але я запитаю, вам вистачає, зважаючи на те, що збільшилося навантаження, більше дітей, то і відповідно більше фінансування. Ну, я знову ж таки повернусь, навіть нагодувати дітей, це також мусить бути гроші якісь із бюджету. Ви запрошували якісь додаткове фінансування, чи поки що даєте раду тим, що у вас було? Ми поки що даємо раду тим, що в нас було, що заробляємо від НЗСУ, а також нам благодійники достатньо багато харчування дають на сьогоднішній час. Тобто у нас
поки що потреб немає додатково залучати що державні кошти, тому що направду дуже нам допомагають благодійники. З ліками яка ситуація? З ліками також. Ми на сьогоднішній день ми перекрили всі наші потреби по ліках. Є тільки такі дороговартісні препарати, які ми не можемо закупити. Ну через їх то нам чи Юрій Фадечко, цей самий, чи Крила Надії, тобто вони нам допомагають. Якби була потреба, то ми завжди раді озвучити. Богдан Мальований, заступник керівника Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охмадит». Дякуємо вам за те, що знайшли час. І нехай всі діти будуть здоровими і пошвидше від вас вибираються. Дякую вам і слава Україні! Героям слава!